У міській прокуратурі пройшла міжвідомча нарада, на якій розглядалося питання додержання законодавства щодо захисту прав і свобод дітей, попередження правопорушень серед неповнолітніх за минулий рік та перший квартал поточного року. Участь у нараді взяв міський голова. Як наголосив прокурор міста, державна політика у сфері захисту прав і свобод дітей містить високі вимоги до роботи відповідних служб. Це є пріоритетним напрямком у діяльності органів прокуратури. За словами Федора Кириєнка, проблемних питань достатньо і вирішувати їх потрібно у стислі терміни. Незмінним для нас є приділення особливої уваги питанням охорони життя і здоров'я дітей, попередження насильства щодо них, соціальний захист дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах, запобігання поширенню шкідливих звичок та правопорушень серед них. На жаль, продовжують мати місце смертельні випадки з дітьми, в тому числі внаслідок суїцидів. Сімейне неблагополуччя залишається однією з умов смерті дітей та вчинення насильства відносно них, залишення дітьми в домівок. Федір Кириєнко бачить необхідність у посиленні соціальної роботи з сім'ями та дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах. Адже вирішальна роль у вихованні дітей відводиться сім'ї. Завдання контролюючих органів – попередження правопорушень серед неповнолітніх. Насамперед, від стану виконання обов'язків на належному рівні кожним з органів, уповноважених державою на захист прав дітей, залежить досягнення позитивних результатів. При цьому спільні заходи необхідно спрямувати на упередження негативних проявів серед дітей, недопущення протиправних вчинків відносно дитячого населення, і в тому числі смертельних випадків. Тобто головний критерій роботи – це попередження. Проте доводиться констатувати, що в деяких випадках через свою неефективність та формалізм в роботі маємо негативні наслідки. Торік у ході перевірок з питань охорони життя і здоров'я дітей було встановлено, що причиною шкоди здоров'ю та навіть дитячих смертей часто було неналежне виконання обов'язків працівниками закладів освіти. Відтак розпочато 6 кримінальних проваджень, 14 посадових осіб притягнуто до відповідальності. На проблемах своїх сфер наголошують освітяни та представники служби у справах дітей. Сьогодні часто ми сталкиваємося, педагоги, з тим, що батьки требують не вмішуватися в їх личну життя. Тому сьогодні ми більше совместно обслідуємо сім'ї, привлекая і працівників міліції, і працівників служби по ділам дітей, і часто і участкових, тому що не так просто можна відпускати учителя в деякі сім'ї, в деякі дома. Проблема залишається в низькій батьківській відповідальності. І на це ми на сьогоднішній день робимо основний акцент нашої роботи. Що тільки якщо батьки будуть жити інтересами дитини і будуть розуміти проблеми дитини, а на сьогоднішній день вже почастішали факти не тільки в неблагополучних сім'ях, але є сім'ї, на сьогоднішній день у нас дуже багато фактів, діти перебувають в центрах соціально-психологічної реабілітації, де є і батько, і мати, але мати не хоче забирати дитину психоневрологічного диспансеру. І на сьогоднішній день ми спільно з кримінальною міліцією і Центром соціальних служб сім'ї і молоді вирішуємо це питання. На нараді говорилось і про несумлінних підприємців-переможців тендерів на постачання продуктів для шкіл міста. Порушувалася і тема дитячої бездоглядності. Наші спільні недоробки, треба прислушуватися друг до другу, і к міліції прислушуватися, і прокуратури, і подивитися. Тому що питання дитячого питання і взагалі роботи з дітьми – це дуже відповідальні і тонкі питання. Я вам скажу, не только здоровье касающееся, касается души ребенка. Это те люди, которые завтра придут вместо нас работать и это все делать. Поэтому это все, те 95 человек, которые лишены родительских прав, может и мало за год, за 13-й, который мы сделали. И вот сейчас провели обследование, больше 4000 детей живут в неблагополучных семьях, и там есть вопросы, которым надо заниматься. Да, надо заниматься. Это наша работа, всех вместе. И не снимаем мы с себя ответственности, и не снимает каждая организация ответственности по этим всем вопросам. Підбив підсумки міжвідомчої наради прокурор міста Федір Кириєнко. Це така специфічна сфера, яка вимагає від нас сьогодні повної віддачі, тому що не зробимо сьогодні те, що від нас залежало. Завтра пожнемо результат, тільки, як кажуть, мінусовий.